Першої допомоги потребує маленька тернополянка Стефанія Терещук. У дівчинки епілептична енцефалопатія з частими приступами. Потрібне дороговартісне лікування за кордоном. Батьки просять допомогти зібрати 264 тисячі гривень. Стефочці 2,5 роки, і з перших днів життя уся родина бореться за її повноцінне життя. Після народження батьки помітили судоми у правій ручці дівчинки і відразу ж звернулися до лікарів. Вдавалося нам якось їх контролювати, ці приступи, вони були в неї не сильними і незначними, а от від квітня місяця то почалися вже такі більш серйозніші приступи, і вони тяжко контролюються, і нам виставляють діагноз леноксогасту. Це тяжка форма епілепсії, яка контролюється медикаментозно дуже важко. У квітні Стефочку лікували тернопільські медики. Крихітка тричі лежала в реанімації. Після цього досі повністю не реабілітувалася. Кожен приступ відкидає її у розвитку на кілька кроків назад. Дівчинка знову вчиться рухати правою ручкою і ніжкою. Ножка в нас на даний момент ще навіть не відновилася. От стояти ми, коли ми могли стояти, то бачите, ножка в нас викривлюється. Не можемо. Ручку ми зупинили, а ножка отак залишилася в нас в такому стані. О, відновиться вона чи не відновиться, важко сказати, тому що ми не можемо і ні підкушити, ні масажів, тому що їх заборонено, ні басейнику, ні фізичної такої якоїсь фізкультури. Нам поки місць наразі не можна. Батьки не покладають надії, що дівчинка поборе хворобу. Якщо не підібрати ліки вчасно, епілепсія може швидко перерости у ще гіршу форму. Я розумію, що ми, може, не будемо повноцінними, як всі, але все ж таки надіємося, для цього стараємося і хочемо, щоб вона була такою ж, так, Стеф? Підібрати правильне лікування для Стефочки може одна з турецьких клінік. Там вже ознайомилися з історією хвороби і чекають на юну пацієнтку. Батькам залишилося зібрати кошти на лікування, а це 264 тисячі гривень. Вихід з цієї ситуації навіть може бути хірургічне втручання. О. Але ще турецька клініка, лікарі нам гарантують, що ще можна контролювати, її медикаментозно тримати. Допомогти Стефочці може кожен із вас. Для дівчинки важлива зараз кожна гривня. Реквізити рахунку можете знайти на сайті Української біржі благодійності. Допоможемо батькам побачити Стефочку здоровою і повноцінною дівчинкою.